родині ми якось вирішили, давай їх спробуємо хоча б для початку між собою спілкуватися українською. Хтось перейде на мову після того, як окупанти звернуть його будинок чи його життя. Привіт, я Діма, це моя дружина Марія. Привіт. Я фотограф, я працівник підприємства. А я мама в декреті. Я працюю мамою трирічної дитини. На українську ми перейшли більше року тому. Причиною переходу було так, як і сталося, що в нашому інфопросторі почали з'являтися українські фільми, українські ютубери. І в родині ми якось вирішили, давай спробуємо хоча б для початку між собою спілкуватися українською. Так от потрошки-потрошки і прийшли до того, що можна переходити на українську остаточно. Садочку дуже погано дітки, деякі розуміють українську мову через те, що вони її просто не чують. В родині всі говорять російською, на вулиці всі говорять російською, і вихователі просто просили говорити українською мовою з дітьми, щоб вони розуміли українську мову. Ну, це якось досить дивно в Україні. Це чути від вихователів, що не розуміють діти українською. Тому ми більше саме в дитині почали спілкуватися українською мовою, і це для того, щоб дитина теж розуміла українську мову, бо це досить важливо. І ти чуєш від неї українську, це приємно. Для нас питання переходу на українську мову не стоїть, ми все вже вирішили остаточно. Особливо після подій, які розпочались 24 лютого, взагалі немає ніякого бажання якось ототожнювати себе з носіями цієї мови. Для мене при переході на українську труднощами було те, що багато русинів я вживав. Це якось навіть відштовхувало, трохи тормозило процес вивчення української переходу. Але це саме те, чого не треба боятися при переході. Забули або не знаєте, як це слово кажеться. Нічого страшного, заміняйте русизмами, потім вивчите це слово, будете наступного разу вживати. Всі з цього починають, головне цього не боятися, бо так буде дуже важко, дуже довго переходити на українську. Мені особисто дуже заважає те, що дуже багато російської мови довкола обслуговування, багато де насправді російської мови, чи має бути українською. Ти якось автоматично переходиш в якихось словах, фразах на російську мову, потім згадуєш, переходиш знову на українську. Це незручно, це дуже дратує. Насправді, особливо зараз, коли війна. Улюблений вираз у нас так співпало, що він у нас один на двох. Наша русофобія недостатня, каже пан Стерненко. Наша із вами русофобія недостатня. Всі мають погодитися з тим, що наша русофобія дійсно недостатня. А ще, як каже наш земляк Тарас Білка, так. Ви знаєте, як він каже. Ми з цим стоїм. Насправді це справа кожного, як би це не звучало. Хтось перейде на українську просто в світі цих подій, навіть на власні очі, не бачачи тої війни. А хтось перейде на мову після того, як окупанти звернуть його будинок чи його життя. Насправді такі історії є. На мою думку, варто переходити на українську, і це дуже важливо переходити всім на українську мову, тому що до нас приїхали на танках ті, хто говорить російською мовою. І якби хай вони хоча б нас не розуміють. Папа.